йти вперед. Для мене це саме головне. Навіть неважкий такий самий бій, як його очікування. Всі мої люди, це мій екіпаж, вони герої. Кожен екіпаж – це сім'я, маленька-маленька сім'я. І командир повинен бути як зв'язковий між цими малаками. Налагодити взаємодію між кожним. Для когось бути таким буфером, комусь бути навпаки, крім, там, трохи суворішим. Це саме складне, я вважаю. Зв'язавши це в одну родину, в один організм, то кожен буде виконувати свої обов'язки як найкраще. Навіть неважкий такий самий бій, як його очікування. Очікування тієї роботи, від якої залежить результат. Важко чекати. Робити, коли ти вже це, скажімо так, на опиті, то це не так важко, це не так страшно. Як приклад, то робота, коли ми прикривали наступ наших хлопців. Ми методично ліквідовували вогневі точки противника для того, щоб полегшити просування наших хлопців найменшими втратами. І кожен момент, як там хлопці просунулись, не просунулись, є там наші втрати чи немає. І намагалися як можна точніше вразити цілі. Гризм кожного свій. З голими торсами хтось йде вперед, а хтось за цей день там виконує систематичну роботу, але це те, що я вважаю героїзмом. Це робота, це постійна робота, одноманітна. Тобто механік веде машину, наводчик правильно наводиться, я організую це, ми потім знову опять загружаємося, роботаємо, стріляємо. Всі мої люди, це мій екіпаж, вони герої. Можу тільки розповісти про механіка. Так трапилось, що машину підбили. Він витягнув навідника, командира. Спалаючи машини і рятувавши тим самим їм життя. В тих обставинах це було абсолютно героїчним чином. Робота є роботою, вона виконується. Яка б вона була не була важкою, вона робота виконується. От жінку і донечку, то ти не важче не бачити. Жінка каже, що ми тебе чекаємо, повертайся живим. Я обіцяю, що я повернусь живим. Я повернусь живим.